В Україні встановили світовий екологічний рекорд. Понад мільйон людей з усіх регіонів за день висадили більше 3,5 мільйонів дерев. На центральну локацію, як ініціативи Green of the Planet, до Київського ботанічного саду імені Гришка прийшли посли іноземних держав, високопосадовці, бізнесмени та активісти, щоб посадити власні дерева. Телеканал «Правда тут» долучився до екоакції. Як це було? Дивіться в нашому сюжеті. На алеях бізнес-партнерів, дипломатів та ЗМІ учасники екоакції висадили сакури, тиси, ялинки, сосни та берези. Ми висаджуємо сьогодні 6 видів дерев тут в ботсаду, це 135 дерев. Їх висаджують партнери, дипломати, організатори, запрошені гості. Тобто ми об'єднали людей різних статей, різного віку, різного віросповідання, різних політичних сил. І представники і лідери практично всіх сьогодні будуть на центральній локації, а ті, хто не тут, будуть включатися з областей і інших країн світу. Вперше до акції долучилася посол Канади Лариса Галадза. За її словами, для молоді в її країні висаджувати дерева – це популярна робота. Влітку вони їдуть на північ, щоб відновлювати ліси. Знаєте, якраз цілий світ готується на COP26. Всі наші лідери їдуть до Глазго, щоб там обговорювати дуже-дуже важливі справи щодо майбутнього нашої планети. І тут на місцевому рівні є така чудова нагода про це згадати, запам'ятати, що кожен з нас може щось зробити в своєму житті і забезпечити наше довкілля і тут в Києві, в ботанічному саді, а по цілому світі теж. А от посол Чорногорії Драгіца Понорадж завжди долучається до екологічних ініціатив, незважаючи на брак часу. You know, functions are transitory. Сьогодні я посол, а завтра ні. Але ми всі люди, ми повинні поводитися не як функція на посаді. Для мене робота посла – це робити планету зеленішою. Кожен повинен це робити. Немає високих чи низьких постів, ми всі рівні. Тому ми повинні діяти однаково. Як посли, ми повинні показувати приклад. За словами посла Естонії, його країна на 50% вкрита лісами. Тому в Україні він також намагається досягти подібного результату і часто долучається до екоініціатив. Я повинен зізнатися, що я вперше у цьому ботанічному саду. Але ми вже висадили дерева в Україні. Ми допомагали в Луганській області, де були лісові пожежі. Тож ми пожертвували кошти для висадки понад 50 тисяч дерев. Понад 350 тисяч українців у цей день у себе на подвір'ї висаджували переважно фруктові дерева. А в місцевих парках та скверах – представники бізнес-структур, здебільшого хвойні та декоративні рослини. В 15 регіонах України 400 співробітників з усіх підприємств «Нафтогазу» разом зі своїми сім'ями висадять 1500 зелених насаджень. У Києві, безпосередньо в ботанічному саду імені Гришка, ми висаджуємо 50 насаджень. Тут якраз разом зі мною співробітники головного офісу «Нафтогазу». Серед 3,5 мільйонів дерев є й пухнаста сосна від нашого телеканалу. Цілу алею правди, точніше, алею дерев, які висадили журналісти з різних телеканалів, з різних газет та журналів. Було б дивно, якби алея правди обійшлася без дерева від телеканалу «Правди тут». Як бачите, це наша сосна. Тому якщо ви будете гуляти по ботанічному саду, провідайте, будь ласка, і наше дерево. Сподіваємося, що під ним, коли воно виросте, ви будете дивитися тільки правдиві новини. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».